Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Сьогодні наші житомиряни повернулися з Італії в своє рідне місто. І це класно. Це сім'ї військових, яких ми відправляли централізовано в Італію. І сьогодні вони вже повернулися додому. І слава Богу. Було декілька коментарів під тим, що а нащо ви їх туди вивозили? Ну, хочу всім тим сказати, що в цей час ніхто не розумів, куди дійде російська армія, і захистити сім'ї наших військових – це була одна з головних задач, для того, щоб вони спокійно боронили нашу країну і не думали про свої сім'ї. Бо не дай Бог, як би сталося, як в Херсоні чи в інших містах окупованих, вони були перші під загрозою. І ну, це було для нас дуже важливо. Тому наступним пропрацьовуємо повернення наших сімей військових з Голландії. Це ми плануємо приблизно на кінець травня. Хочу сказати окрема подяка Савіцькому, це житомирський перевізник. Ну, дуже багато людей не знає, скільки автобусів, скільки його водіїв, просто без оформлення. Самі тяжкі часи, перші дні перевозили наших військових, скільки він автобусів віддав на Збройні Сили України. І зараз подяка, окрема подяка за те, що він виділив два автобуси для того, щоб привезти наші сім'ї з Італії. Сьогодні був Коля Серега в Житомирі, і це така акція, він в деяких містах був міста Житомира, підтримував військових і поранених наших, спілкувався з тими людьми, які переїхали в Житомир з нашими соціальними службами. І головна мета його акції була підтримати, перш за все, і друга – це підтримати наших українців на окупованих територіях. Тут така історія. Вони не можуть пов'язувати жовто-блакитні стрічки і прапори, бо за це окупанти досить жорстко пресують, тому вони в'яжуть жовті стрічки. І міста України, які вільні міста України, відповідь пов'язують блакитні стрічки для того, щоб показати, що Україна єдина, і ми обов'язково звільнимо ці території завдяки нашим Збройним силам. Тому все буде добре і все буде Україна. А так в нас все нормально. Тримаємо стрій і на добраніч. Вибачте, житомиряни, ще забувся дуже важливий момент. Кожен четвер ми відправляємо машину в нашу 95-ку, в 30-ку, і рідні можуть передати посилки. Є деякі моменти по тому, що не всі доходять, але це приблизно 1-1,5%. Але ну, ситуація різна, підрозділ може бути виконувати бойові задачі, нема зв'язку, різні моменти. Але ми всі посилки точно доставляємо, нас приймають, у нас є звітність, тому що ми їх доставили. Ми відпрацювали ще один важливий момент. В Житомирі ще одна є бригада, 44-та бригада, бригада, яка воює, справжня бригада. І вона воює в різних точках України, це і Схід, і Південь. І ми відпрацювали логістику для того, щоб доставляти посилки і в 44-ту бригаду. Так само в 6-ту школу можна привозити для 44-ї бригади. На протязі тижня вони будуть доставлені до підрозділів. Ми вже з керівництвом все це відпрацювали. Тому 6-та школа окремо треба прописувати для 44-ї бригади і підрозділ, і вони будуть доставлені. Все, тепер точно всім гарного вечора.